бо Обов'язково. Зараз дайте мені хвилинку. будь ласка, Я думаю, що якщо буде дуже потрібно, то ми потім проведемо ще раз, якщо це буде дійсно цікаво. потрібно, або щось інше. Да. Так, ну що, чи видно екран? Так? Так, дякую. Так, Мгм. клас. У нас сьогодні тема тайм-менеджмент, як керувати часом, а не підкоритися дедлайном. Ми будемо трошки практикуватися і суто ключові інструменти, тому що за 1,5 години не можна встигнути все, але ми трошки спробуємо. І познайомимось. Я Ельміра, я agile коуч, фасилітаторка і бізнес-тренер. Можливо, слова якісь дуже незнайомі, але це про трансформацію організацій, про коучинг команд, про їх розвиток, про вміння ставити цілі стратегічні в бізнесі. І для того, щоб це відбувалося, потрібно вміти пріоритизувати та будувати ефективні робочі процеси. Тобто це про процеси, про взаємодії, про домовленості. І тому сьогодні поділюся ефективними методами роботи з часом. І це, знаєте, не про те, щоб встигати більше, тому що встигати більше, ніж ти можеш, неможливо. Це про керування власним часом і енергією. І трошки про це. А ви мені скажіть, будь ласка, можете в чатик написати плюсик, якщо ви дуже активна людина, і мінусик, якщо ви так людина менш активна, щоб ми з вами трошки засинхронилися. Чи активніше нам рухатися, чи трошки пасивніше. Плюсик в чаті, якщо в зумчик, якщо активна, і мінус, якщо ви пасивна і ви не любите, коли вас чіпають. Мгм. Так, Є навіть плюс-мінус, як бачите. клас, це креативність пішла в хід. 3 плюса, Е, 2 мінуси. Щось приблизно таке. Так, Це Данило, Євгеній, Оскар. Ага, є, клас, дякую. Мгм. Юлія Валерівна, від вас, мабуть, плюс. мабуть. Я просто буду споглядати. Олексій з 2 мінусами. Окей, дякую вам. Трошки сьогодні буду вас залучати до того, що відбувається. Е, Ну що, і, будь ласка, подивіться на екранчик, зіскануйте QR-чик і перейдете в таку форму. Хотілося б від вас почути, а що б хотілося отримати наприкінці от такого воркшопу. Можу закинути посилання, кому незручно. Так, давайте краще посилання, да. Угу. Посилання в чатик. Бо по QR-чику з телефона можна перейти, як завжди. Візьмемо на це 2 хвилинки. Така мета, да? Все-таки збігли з іншої пари, прийшли сюди. Що би що? Чи я вам те посилання надіслала? Давайте ще одне надішлю. Ваші відповіді на оцінку не вплинуть. Будь ласка, пишіть те, що А, думаєте. да, це Абсолютно. взагалі анонімно, це Абсолютно анонімно і абсолютно це ваш досвід. Я б хотіла ж кажу, що я дуже пишаюся Ельмірою в тому, що вона вміє і може, тому її досвід вам буде корисний. це суто для того, щоб ми знову ж таки, щоб щось в процесі я може трішки більше дала вам інформації, або трішки менше, бо вона вам не потрібна. Тому, якщо ви напишете, буде чудово. Тут знову ж таки не буде оцінок.
Що, ви розібралися з формою? Ого, да, є, клас. Так, хто ще? А кльова у вас форма. Ну, мається на увазі, що ви зразу бачите. Угу. Ментіметр. А, так, що знайоме. Десь я в ньому вже працювала. Дякую. Відсидіти пару. Це Ага, таке да, в може мене колись бути. таке було. Я проводила дуже велику ретроспективу для команди, мабуть, розширити свої можливості. Мгм. Клас. Добре, гарно звучить. Проводила дуже велику ретроспективу для команди, і ми збирали, а що нам треба робити по-іншому. Там 100 людей команда була. І в кінці такі, що ви б хотіли зараз, да, почати робити? І хтось написав піти, бухати. Дуду. І ми всі Ну, як просто правді. Ну, а але зато це правда. чесно, Ну, ну, що в зробимо? кінці кінців, да, ну, людина відкрита, як то кажуть, і не А соромиться. До комусь речі, наразі, да, ми виходимо в такий вже, війшли в такий віток, як то кажуть, життя, що молодь не соромиться виказувати свої думки, бажання навіть. так, супер. Ну, Ну що, до нас добре. хтось доєднає? Ще, будь Ті ласка, решта, давайте. так, будь ласочка, відповідь скажіть, що б ви хотіли отримати. Ви ж Угу. бачите, що Можливо, є щось точково. безіменно. Бо Юлія Валеріївна сказала, треба. Ти Теж важливо. це я шучу, звісно, але шуткую, да, але. Але. Ну, але, да, тут же ж є багато варіацій в плані. Хтось не знає, що це взагалі таке, і хоче просто вау. Щось почути з цього приводу. Так, ніхто не хоче відповідати, ну. Ну, тоді рухаємося далі. Давайте домовимося. Якщо ви не відповідаєте нам сюди, то, будь ласка, відповідайте собі всередину. Да? Тому що дуже ми про це зараз будемо говорити. Важливо, на що ми витрачаємо час і для чого ми його витрачаємо. І рухаємося далі тоді. Що буде? Будуть як структурувати задачі, будемо говорити про це, щоб вони не перевантажували мозок, як пріоритизувати, щоб працювати розумніше, як створювати реалістичні плани та керувати увагою. По плану у нас тайм-менеджмент. Що це ми проговоримо термінологію? Чому важливо завжди звертатися до термінології, чим би ви не займалися? Тому що слова настільки багато живуть на цій планеті років, що вони втрачають свої сенси. Тобто ми звертаємося до першого істочника, ми проясняємо, що це в корні означає, а потім між собою ми можемо домовитись, чи це слово ми так його використовуємо, чи по-іншому. Але якщо ми всі маємо надію, що сказавши якесь слово, ми всі його зрозуміли однаково, то ймовірність дуже мала. Тому дуже важливо проясняти. Далі ми будемо говорити про вивантаження задач, про інструменти пріоритизації, про метод Альпін і про помидоро. Я думаю, щось ви з цього могли чути, але я повторюсь, якщо буде зайвим, ви теж можете сказати про це, що типу рухаємося далі, це не те, що нам потрібно. Що я вам хочу сказати вже зараз, це що я вам дякую за увагу. Зараз, в силу того, як ми користуємося інтернетом, як ми користуємося соцмережами, увагу дуже важко тримати. Я знаю по собі, що ти сидиш ніби у когось на лекції, да, я теж зараз активно навчаюсь завжди, і тут вже твоя увага там в гаджеті, ще щось тебе відволікло. Тому я вам дякую, що ви зараз тут, що ви приділяєте цьому свою увагу і рухаємося вперед. Що таке тайм-менеджмент? І визначення з гарвардського словника. Тайм-менеджмент – це мистецтво ефективного використання часу, засноване на пріоритетах та особистих цілях. Ще одне визначення, що тайм-менеджмент – це навичка ефективного управління часом, що дозволяє сфокусуватися на важливому, зменшити хаос і знизити стрес. Тобто і в першому, і в другому визначенні головна ідея, що тайм-менеджмент – це не про встигати більше, це про управління увагою та своєю енергією. Якщо є якісь питання, ви можете писати в чатик, і ми їх розберемо. Якщо щось не зрозуміло, ви можете взяти голосом слово, але я підозрюю, що ні. Але якщо будуть питання, будь ласка, задавайте, тому що найгірше питання не задане. Якщо воно є у вас, воно, ймовірніше, все є у вашого колеги, і так ми прояснимо більше деталей. Є така цікава книга, нещодавно, буквально там декілька тижнів потрапила мені назад у руки, називається «4000 тижнів тайм-менеджмент для смертних».
І вона говорить трошки спойлерів про те, що обмеженість часу. Про обмеженість часу. І основна ідея полягає в тому, що наше життя обмежене. В середньому це 4 тисячі тижнів. І це усвідомлення має спонукати нас до більш усвідомленого використання часу. Ну, уявіть собі, 4 тисячі тижнів. Ми ніби там, ой, цей тиждень важкий, на наступному щось зроблю, але всього 4 тисячі таких тижнів. І ми не можемо встигнути все у ці 4 тисячі тижнів. Тому дуже важливо навчитися розставляти пріоритети та приймати обмеження. Тобто в нас обмежена кількість часу. І тільки те, що дійсно для нас важливе, ми маємо вкладати в наш таймінги, в наші цілі. І відмова від культури продуктивності. Ще одна думка з цієї книги. Практикує вона, що сучасний культ продуктивності, типу встигати швидше, встигати більше, списки, запхнути ще більше, вона змушує нас постійно прагнути ще зробити більше. Але від цього нікому не стає краще. Да? Ми стаємо стомленими, ми стаємо вигорівшими. Натомість автор пропонує зосередитись на тому, що дійсно важливо, і навчитись цінувати момент. І наступна думка це фокус на глибині, а не на широті. Замість того, щоб намагатися зробити багато речей поверхново, краще зосередитися на небагатьох, але важливих справах. Те, що тобі дійсно цінне як людині. І все це на основі усвідомлення смертності. Трошки такого вайбу зранку. Роздуми про обмеженість життя допомагають зрозуміти, що дійсно має значення. Тобто, щоб саме ті цілі, які тобі потрібні сформулювати, треба зрозуміти, що все має обмеження. І час, і життя. Тобто середня тривалість життя 4 тисячі тижнів, і ідеального моменту не буде. Потрібно визначити вже зараз пріоритети, що потрібно тобі саме, як людині. І я попрошу вас, мабуть, розділитися на 2 команди і поштурмити трошки, вибачте, вас подьоргала і туди-сюди, поштурмити трошки і відповісти на питання, а що для вас означає тайм-менеджмент, да? Як ви сприймаєте вираз ефективний тайм-менеджмент? Добре? Буквально на 4 хвилинки я вас розділю по кімнатах, на 2 кімнати, на 3 кімнати, давайте, по 3 людини. І ви повернетесь з якоюсь відповіддю, однією на всіх. Вже по 4, Зрозуміло, пальці їх вгору чи 12, вже по сердечко? 4 людини, їх вже 14. А, чи хтось відключився? Ну, Хтось злякався кімнати. Ну, ну, сорі. ну, ну таке, діліть. 3 кімнати, 3 кімнати, одна відповідь на всіх, що для вас означає ефективний тайм-менеджмент. Теж правильної відповіді, якщо що, після не буде. Тому не буде такого, що ви скажете щось, я потім скажу, а ні, це було не так. Тому 4 хвилини, зараз 9:20, 9:24 я вас поверну. Півхвилинки мені потрібно на розділення. Ви ж знайомі між собою, правильно? Просто не Ну, буде. деякі так. Деякі так, деякі ні. Деякі вони ж на паралелі, вони в різних групах. Ага, добре. Давайте познайомитись, Юлія Валерівна, ви будете Познайомі, приходьте да. час. Звичайно. Переходьте в кімнатки. Питання, що для вас ефективний тайм-менеджмент, сформувати. Доброго ранку. Доброго, ми в одній кімнаті. Угу. Ну, я вам скажу, дуже цікаво. Працює дівчина, тому, як то кажуть, не відстаємо від її цих завдань. Ну, взагалі дуже цікаво. З Вона таким. взагалі фасилітатор і взагалі менеджер великої компанії. Такої забагато осіб, і вони проводять якраз оці такі речі для великих компаній, котрі і створюються, котрі існують, саме для створення команд, роботи в командах. А оскільки у вас в майбутньому якраз, ну це вам на майбутнє, міждисциплінарні команди, полюбе ви з ними в них будете працювати,
Тому я думаю, що такі навички. А з тайм-менеджменту я вам скажу, що ну, ще років 5, мені здається, назад Ельміра Романівна ну, провела такий теж воркшоп майстер-клас з розряду, як взагалі оця матриця Ейзенхауера, м, за якою взагалі ви повинні будувати свої плани на день. І вона вам розкаже так само той самий помідору, як ну, я то в курсі, а вам буде це цікаво. Я думаю, в плані того, що у мене деякі студенти, у яких ще Ельміра Романівна, до речі, у нас викладала в КПІ, нещодавно тільки пішла з кафедри, бо тут же і приватне життя, і менеджмент, багато чого в неї там часу займає. Так, я вам скажу, що дуже класні такі настанови, що навіть дівчата, деякі мені потім казали наприкінці навчального року, а я собі будую, а я собі пишу, а я цим займаюсь. Ну, самі хвалилися, не те, що там за оцінку, вибачте, мені це розказував. Що це нас ділять, не ділять, куди нас ділять. Ну і ладно. Від нас просто йдуть. А? Від нас просто йдуть. Вони заходять і виходять з нашої Вони кімнати. бояться, що я туди, ага. Мабуть. Та я ж нікого не буду контролювати в цьому плані. Ну, це вже. Я так розумію, що вона ж буде працювати на всі кімнати одночасно. Щось я так це бачу. Ще Ну одна, так. ще одна хвилина ж в неї. Що це за бекграунд? Навіщо? І що це було? Тобто, а ми вже Я, обговорили, всі погодились. да, одна команда вже обговорила, погодилась, повернулась. А, так. Да. Одна команда зараз викине, я бачу, що вони навіть не порозмовляли, і дуже багато людей втекло. Мені здається, що я злякала. Ну нічого. Ні, ну так, Кімната. таке. Ну, знову ж таки, той, кому потрібен цей досвід, він його отримає, якщо що. Да, той з нами, да. Я вам скажу, да. Я пам'ятаю, як наші студенти казали мені, а я працюю, я матрицю собі малюю, а я собі виписую в Клас. блокнотик. Да, було таке. Я дуже тоді була Супер. задоволена, що хоч ну, там одна, дві, три особи на потіка, це вже чогось варто. Згодна. Тут же ж Згодна. я навіть іноді сама розумію, що страждаю прокрастинацією, розумієте, що саме важке і саме тяжке я залишаю на останок. Це для мене дуже важкий такий момент, але маю, що маю. Да. Так що Окей, це тоді добре. поділитися. Олексій, ваша команда готова поділитися, що для вас ефективний тайм-менеджмент? Ну, цю функцію поклали на мої плечі, щоб я розповів нашу загальну думку. Ну, як для мене, для нас в загальному ми погодилися з цією думкою, що тайм-менеджмент це ну, розподіл власного часу, або, наприклад, ну, це я зараз додам, як ми про це не говорили, це вже так додумав від себе. Якщо ти керівник, то, мабуть, розподілення часу підлеглих. Ну, ми зараз говоримо про, наприклад, я можу говорити про свій власний час. І це максимально ефективний розподіл часу. Ми говоримо це про день, якийсь окремий, або тиждень, або там місяці, або роки. Ну, якщо ви говорите про довготривалі якісь цілі, до яких іти треба покроково і так далі, то це максимально так ефективно розкласти по поличках ті всі завдання, щоб їх встигнути за якийсь певний проміжок часу. Я вже сказав, це день, тиждень або місяць і так далі. Ну і з мінімальною втратою сил, енергії, і щоб, як ви вже говорили, не вигоріти, не впасти там мертвим в кінці дня або тижня. Так, клас, дякую дуже. Юлія Валеріївна, а в вашій кімнаті ви поговорили? Поговорили. У мене більше було, потім стало менше. Але з точки зору, да, потім одна Люда залишилася, але тут не питання в тому. В тому, що якраз чого ми очікуємо. Оскільки вони в майбутньому будуть працювати вже це, як то кажуть, по наказу, по всім можливим варіаціям в Україні роботи мультидисциплінарній команді.
то якраз оцей розподіл, ну, керівником чи там самою командою обов'язків і часу роботи з пацієнтом, ну, це дуже важливо, і це, ну, як то кажуть, якщо це не розподілити, то, вибачте, пацієнт не так довго знаходиться в закладі. Просто не встигнуть його реабілітувати чи досягти тих смарт-цілей, які будуть поставлені. Це наша Супер. думка. Дякую. Окей, тоді рухаємося далі. Так, і списки задач, чому це важливо? Я так зрозуміла, що кімната для нас не дуже працює, тому буду пропонувати вам працювати самостійно, якщо є можливість, там візьміть телефон, замітки якісь або де вам зручно, папірець, ручка. Значить, списки задач, чому це важливо? Наш мозок не є органайзером, він швидко перезавантажується. І коли ми тримаємо задачі в голові, вони нас виснажують. Да? Згадайте таку ситуацію, коли ви просто лягаєте спати і ви по колу крутите одну і ту саму думку, щоб не забути зробити завтра, наприклад. Мені здається, ну, таке найчастіше буває. І як працює зовнішня пам'ять? Ми випускаємо всі задачі краще на папір або в додаток, і завдяки цьому мозок звільняється від дрібних справ. Тобто ми просто вивантажуємо з нашої оперативки все, що її блокує. Де зберігати задачі можна? Це можуть бути традиційні списки блокнот, там Google Keep, NotePlan, у кого що, цифрові інструменти якісь, які я використовую. Я почала з To-Do List, це список справ, які можна просто винести як задачки. Вони там фіксуються, клітиночка зробив, не зробив. Дуже проста, дуже олдскульна історія. Є Trello, це візуальна дошка, якою ми користуємося найчастіше з командами, але в мене є і така дошка для домашніх справ. І або Asana, або WorkSection – це вже для, якщо ви працюєте з командою, це про проєктний менеджмент, якщо у вас є там декілька реабілітологів, якщо у вас є одна клініка на всіх, якщо у вас є пацієнти, якщо ви їм якось міняєтеся, якщо у вас є якісь пересікаючіся задачі, то можна зробити таку історію. В Trello це теж можливо. Тому три такі основні інструменти. І зараз я вас попрошу 3 хвилинки записати всі робочі навчальні задачі за останні 3 дні, собі виписати. Да? Це може бути, наприклад, не всі робочі навчальні задачі за останні 3 дні, а може бути, наприклад, вам потрібно написати або диплом, або реферат, і ви зараз можете виписати всі задачі по реферату, да, там, що треба узгодити тему, треба домовитися з групою, там, що ви саме цю тему берете, потім вам треба подивитися в інтернеті, що є по цій темі або в бібліотеці, потім зробити вступ, зробити там декілька розділів, потім якось це вичитати, відредагувати, зробити, оформити, потім вам ще щось треба. Ви можете виписати якісь такі речі, або ви можете виписати там робочі задачі навчальні за останні 3 дні. Як вам краще, ви далі з цим попрацюєте ще. Тобто ми сьогодні будемо в процесі трошки розбиратися на власних справах, для того, щоб було зрозуміліше. Беремо 3 хвилинки, 3-4, 4 давайте. Зараз 9:30, 9:34, повернемось. Чи зрозуміло, що робити? Дайте якесь сердечко, якийсь плюсик. Так, Да, є. Окей, зрозуміло. супер. Ну, може, Вивантажуємо задачу. це, я так розумію, може бути просто перелік справ. Ну, Да, якщо да. не уточнювати конкретику по кожній. Да. М? Ми їх не будемо розглядати, ви самі з цим працюєте, тобто можете по-чесному все це зробити. Листочка недостатньо буде, як на мене. Але дякую.
Залишилась 1 хвилинка. Ну що, рухаємося далі. Тобто, перше і основне – це вивантажити всі свої думки, всі справи, які крутяться у вас в голові, кудись на папір або в нотатку, для того, щоб вони не займали вам операційну пам'ять. Коли вони вивантажені, нам в першу чергу стає спокійніше. Друге, що ми можемо зробити з цими задачами? У нас є довгий список, чим довше ви його заповнюєте, да, це може бути якась практика ваша ранкова, да, а-ля медитація, вивантажити задачі, або вечірня ваша практика а-ля медитація, вивантажувати ваші задачі. Просто звільнити мозок, не давайте цьому дуже великих якихось очікувань. Що ви можете потім зробити з цими задачами? Якщо список довгий, ми можемо вибрати, що робити в першу чергу. Якщо пам'ятаєте, да, там в книзі теж було сказано, що ми маємо обирати, що для нас найголовніше. І тут принцип, що не всі задачі однаково важливі. Я думаю, що ви подивитесь зараз на свій листок, і ви зрозумієте, щось важливіше, щось менш важливіше. І є така матриця, вона пропонує сортувати ці задачі по квадратам. Матриця Ейзенхауера. Як це працює? По вертикалі неважливо-важливо, по горизонталі терміново-нетерміново. Перший квадрант – це зробити завдання із дедлайном або наслідком. Наприклад, якщо я зараз не вийду з дому, да, там, я спізнюсь на потяг, або якщо я зараз не куплю білет, то я вже нікуди не поїду. Тобто це терміново, і це треба зробити саме зараз. Далі нетерміново, але важливо відкласти завдання із нечітким дедлайном, що впливають на успіх у перспективі. А от тут уже ми додаємо задачі, які впливають на наш розвиток, на нашу особистість, те, чого ми хочемо досягти у цьому житті. Наприклад, той самий реферат для того, щоб розвинутися, або пройти якісь курси, або не знаю, прочитати ту саму книгу. Щось, що я можу запланувати, і що важливо для мене, як для особистості. Що терміново і неважливо. Це потрібно делегувати. Задачі, що мають бути зроблені, але будь-ким. Тобто це задача, вона для вас важлива, вона для вас не важлива, вона для вас термінова, і її може зробити хтось крім вас. Наприклад, я можу делегувати прибирання, або, наприклад, я можу делегувати чоловіку купити якісь продукти, да? Або я можу делегувати супермаркету купити ці продукти. Да? Я просто зроблю замовлення, вони мені зберуть і привезуть. Тобто їсти мені потрібно, це терміново, це важливо, але хтось це може зробити за мене. Якісь такі задачі ми маємо вираховувати і поміщати в цей квадрант. Далі, нетерміново і неважливо. Ці задачі, які потребують видалення, вони відволікаючі та необов'язкові. Це не про те, що тут мають бути задачі пограти в якусь гру. Ні. Якщо вам це приносить задоволення, якщо це для вас відпочинок, вона у вас буде в іншій категорії. Тут має бути задача там 40-й раз передивитися ленту в Інстаграмі, тому що я просто сиджу і нічого не роблю. Да? Або подивитися 40-й раз серіал, тому що я не можу знайти чим собі зайнятися. Тобто ті задачі, які зовсім не обов'язкові і які ніяк на вас, як на особистість, не впливають. Да? Це про те, що не важливо і на що дійсно не варто витрачати час. Тобто ми сортуємо по цих квадрантах свої задачі. Як це трошки ширше. На 4 сектори ділимо, кожен з яких представляє певну категорію. Термінові та важливі зробити, важливі та нетермінові запланувати, термінові неважливі делегувати, ані термінові, ані можливі ці задачі потрібно вилучити. І як собі зрозуміти, а яка задача де? Да? Тому що інколи здається, що всі важливі, інколи здається, що всі термінові, інколи здається, що я це не можу делегувати, але можна таку схему собі трошки взяти і коригувати. Терміново важливо приклад. Да? Це терміново? Так. Це важливо? Так. Це критичний дедлайн, це підготовка до да? Це критичний дедлайн. Ви собі 3 питання задали. Якщо всі відповіді так, ну і тут приклад, що це може бути підготовка до невідкладної презентації. Це терміново? Так. Це важливо? Ні.
Це несподіваний запит, да, теж. Якщо так, то організація зустрічей, які не вимагають вашої особистої участі. Наприклад, хтось робить тусовочку, і вам не обов'язково приймати в цьому участь. Наприклад, в мене зараз такий приклад зустріч випускників. Вони там щось в чаті всі збираються, але я не буду витрачати туди свій час. Хоча там 5 років тому я була б головним організатором, бігла поперед всіх, вибирала би ресторан, вибирала би квіти або що. А зараз я розумію, що мій ресурс він не там. Мої важливі задачі вони не там. Я не хочу їх витрачати. Це про те, що можна делегувати. Терміново важливо приклад. Терміново ні, важливо так. Це про планування та розвиток, так. І це може бути підготовка до сертифікації, наприклад. Да? Я чомусь навчаюсь, я хочу отримати сертифікат масажиста або що додаткового. І це те, що треба запланувати. Завдання, які є важливими, але не терміновими. Вони мають критичне відношення до досягнення довгострокових цілей, да? Як сьогодні вже було сказано. Це про довгострокові, довго, да? Вдовго граємо. І повинні бути сплановані. І далі, останній квадрант це терміново. Ні, це важливо. Ні. Наприклад, скролінг соцмереж, перегляд нескінченної стрічки новин. Ці завдання, які потрібно вилучити. Отакий квадрант. І я, мабуть, не буду просити вас генерувати варіанти, але я вас попрошу розмістити свої задачі зараз у квадрантах. Або намалювати його собі, або біля кожної задачі, яку ви зараз виписали, спробувати собі відповісти на ці питання. Я залишу цей слайд, да? Там терміново важливо, і розмістити їх зараз. Просто спробувати. Да? Це не те, що теж буде оцінено, це просто, щоб ви зараз навичку цю закріпили. Тому що ми вийдемо, і ймовірніше все це забудеться, але якщо ви зараз спробуєте, є ймовірність, що воно залишиться в пам'яті, і ви в будь-який час можете до цього повернутися. Тому просто 2 хвилинки потренуватися, сортувати по цьому квадранту. Зараз 9:40, 9:42 ми продовжимо. Юрій, вам все зрозуміло, бо ви б долучилися пізніше. Ви б Чи ви не Зрозуміло. зрозуміли? Дуже У цікаво. нас закінчилася лекція, тому ми приєдналися. Не Так. дуже, ну ми потім в Так. запису подивимось так. Свої завдання за 3 дні, які ви зробили, вам пропонує лектор розділити на клітиночки. Ну так. Давайте трошки повернемося до що ми зробили вже, Ну, поки інші пишуть, да. а поки інші пишуть, ми з вами пройдемося трошки. Або ні, зараз розберемося хвилинку. Коли, мабуть, напишуть, ви розберете ще раз. Ну, загалом тут дуже мені так точно дуже складно, тому що в мене все перший Це дуже квадратик. терміново. Я зараз ще дам інструменти, які допоможуть зрозуміти. Да, в мене ми не можна зробили- не зробити, тому що є якісь завдання, які просто ну, там, не підключитись на лекцію я не можу, там ще щось з Це такого. про термінове. Да. Так, ми говорили про те, що тайм-менеджмент – це не про встигати більше, а про увагу та енергію, і про концентрацію цієї уваги. І що у нас дуже обмежений час, і є книга, яка говорить, що це всього 4000 тижнів, і що дуже важливо вибирати, що саме для нас важливо. Ми не можемо встигнути все. І фокус потрібно на глибину, а не на широту. І ми зробили таку практику, що ми виписали всі наші задачі на папірець або кудись, тому що мозок не є органайзером, і тут є рекомендації, що це може бути цифрові або традиційні якісь речі, в які можна виносити задачу. І ми винесли всі задачі, які були за 3 дні, або щось, що стосується диплому, наприклад, або реферату, на папір. Да, це була перша практика, і, можливо, вам зараз буде зручно зробити це. А потім ми почали сортувати по пріоритетах, по квадрату, так, в мене щось, по квадранту Ейзенхауера. І він виглядає так, що не всі речі обов'язково важливі, є термінові важливі, і це про те, що треба зробити прямо зараз. Нетермінові важливі, те, що відносно нашого розвитку, те, що ми можемо запланувати, те, що ми хочемо, і ми точно можемо виділити якийсь певний час. Є термінові, неважливі, які ми можемо делегувати, наприклад, замовити
покупки, щоб хтось за нас зібрав в супермаркеті і нам зробила сільпо-доставочку, а не ми сходили по магазину і витрачали час. І Трошки є речі, зменшить екранчик, бо трошки не видно лівої сторони. да, Да. От тепер видно. Ну, от не видно, видно. Оце важливо, не важливо, не було видно. Дякую. ага. І видалити ті задачі, які не важливі, не термінові. І у нас трошки є приклади до цього. Я знаєте, що спробую зараз? Я спробую зробити це тут. М. Ага. Так Ну, має бути краще. Краще, краще. Краще набагато. Ну, так чудово взагалі Да, бо видно. там щось трошки, да, Дякую. вилазило за межі. Ага, а мені ж не видно. Дякую, що сказали. Я щось я сама. Окей. Тобто у нас є матриця, яка допомагає нам сформулювати, що для нас пріоритетне, що для нас менш пріоритетне, що потрібно звернути увагу. Є тут підказки, як вирішити, да, що в яку колоночку, в який квадрант маємо скласти. Що важливо розуміти, що оцей квадрант, він буде завжди, але у нас не має бути більшість задач в цьому квадранті. В нас має бути більшість задач в квадранті запланувати те, що стосується нашого розвитку, ще раз повторюсь, те, що ми можемо спланувати, те, на що ми конкретно можемо виділити час. Тобто, тут у нас має бути мінімально задач, да, там, терміново купити квиток, бо там я хочу їхати до когось за кордон, за 3 тижні виклали цей квиток, і мені треба купити зараз, або потім його не буде. І це протермінове. Але я і могла це запланувати, да? Ну, щось таке, і там, і там. А тут я собі планую, що я хочу отримати, знову ж таки, сертифікат, і я буду там проводити коуч-сесії, і я буду їх проводити тоді, я накоплю ці години і піду на сертифікацію. Це те, що я могла запланувати, це те, що моє особисте. Я замовила. І отут має бути 80% ваших задач. Тобто тут десь 5, тут 5, і отут має бути найбільша частина ваших задач. І це буде означати, що ви керуєте своїм часом. Звичайно, це сферичний вакуум, і сюди буде прилітати дуже багато чого, але ви маєте розуміти, що чим довше ви знаходитесь тут, всі задачі починають перетікати в цей квадрант. Тобто те, що ви могли запланувати з приводу сертифікації, да, і погодинно збирати, мені треба буде зробити за тиждень, тому що я була весь час в цьому квадранті, і всі дедлайни згоріли, і тепер в мене дедлайн є, і я маю це зробити терміново. Тому, щоб не жити в вогні, потрібно планувати. Рухаємося далі. Маю надію. Та що ж таке? Так, і ми з вами були в розмістити задачі в квадрантах. І далі Юлія Валерівна сказала, все одно, все дуже важливо, все дуже терміново. Як зрозуміти, що все не дуже важливе, не дуже терміново, план Б. Це метод Фібоначчі. Фібоначчі – це числа, які сформовані певним чином. Я вам зараз спробую пояснити, це не дуже складно, але трошки мозок ламається. Що? У нас перше значення – це одиниця, друге число у нас двійка, третє число – це перше і друге, які сплюсувалися. Да? 1 плюс 2 дорівнює 3. Наступне число – це 2 плюс 3 дорівнює 5. Наступне 8. 3 плюс 5 дорівнює 8. І це безкінечний ряд, але я зазвичай використовую до 21. Як це відбувається? Я формую собі табличку, я це і пропоную моїм командам. Да? Тобто я працюю в медіакомпанії, в мене є мультики, які теж дуже творчі люди, і вони такі, ні, планування – це не для нас. Але потім виявляється, що планування – воно для всіх. І ми формуємо там або стратегічна сесія навіть, да, для якогось бізнесу, дуже там великого чи невеликого, неважливо. Ми беремо обсяг роботи, складність як критерій, обсяг роботи, складність і вплив на ціль. І кожній задачі ми в кожну категорію присвоїмо якесь число. Зараз покажу приклад. Тут не числа Фібоначчі використання, але задача, да, там задача прийти на лекцію, задача зробити реферат, задача отримати сертифікацію, задача зробити ще щось. У вас є список. Що ви робите? Обсяг роботи.
Там, ну, тут роботи на 10, да? Або тут роботи на 1, а тут роботи на 5. Але краще використовувати число Фібоначчі, бо тоді буде дуже великий розрив. Я вам зараз поясню. Складність. Цю задачу легко зробити. Одиничка. Цю задачу там теж легко. Цю складніше, ця дуже складна задача. Вплив на ціль. Да? Це десяточка, це важливо для мене. Це моя сертифікація по масажу або там по якимось додатковим вмінням. Це не дуже важливо. І так далі. І рахуємо загальну суму. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, тут буде 2, тут буде 8 по числах Фібоначчі, тут буде 21, а тут буде одиничка, а тут буде теж одиничка, а тут буде, наприклад, вісімка, то коли ми їх просумуємо, виявиться, що тут у нас 8, 21, 22, 31, а тут всього 10. І за рахунок цього великого розриву ви зможете зрозуміти, що для вас дійсно важливо. Насправді, оці категорії, вони можуть бути супер різні. Да? Ви їх зможете формувати під вашу спеціалізацію, під ваш запит. Наприклад, в мене HR, в них другі категорії. Да? Там людина там, дуже ввічлива, там, людина дуже там, скілова вміє, або людина там вміє працювати там з чимось. І вони собі теж категорії ці викладають на лінію, людей викладають на лінію і ставлять оціночки. І загальну суму. І по цьому принципу вони розуміють, хто найкраще підходить на певну роль в якусь організацію. Так само і ви можете використовувати. Ви можете сюди писати, наприклад, для реабілітації, наприклад, у вас є пацієнт, і ви тут такий, можу використовувати цей метод, можу використовувати цей метод, можу використовувати цей метод. Да? А які там критерії? Мені потрібно, щоб це було швидко, да? Тому що там людина у мене на 10 днів в центрі. Наскільки буде складно реалізувати? Там в мене є ті тренажери, ті гаджети, які мені потрібні, да? Наскільки мені складно буде з цим справитися, чи реально це буде. І наскільки ця людина отримає те, що вона має отримати через 10 днів. Ви собі проставили числа, і ви знаєте, який з методів вам найкраще підійде. Задайте питання, якщо є. Вибачте, в мене ось питання ось по першому рядочку, так? От обсяг роботи, складність і вплив, да? От тут все зрозуміло. Мені тільки не зрозуміло, тобто як от ми перевели оці ось там, да, оця роботи там 10 одиниць, да? Тобто як ми перевели по таблиці, що стало 2, 8 і двієчка. Оце трошки мені не зрозуміло. Вибачте, це баг системи. Я їх просто зафіксувала числами Фібоначчі. Тут не числа Фібоначчі, а я зафіксувала числами Фібоначчі, щоб було краще зрозуміло. Воно не пряма, тут не прямий перевід. Так. Це ми нічого не Просто перекладали. так. Просто приклад. Просто приклад, все зрозуміло. Просто приклад, да. Трошки заплутала вас. Вибачте. Поверху, Ну, тут так. якщо без... Поверху було написано. Бо мозг щось не сприйняв інформацію, дякую. Добре, давайте приберемо. Ну, Все те наприклад, саме. той самий 10, це максимум 21, якщо вже переводити. Да? Ну, максимальна десяточка, обсяг роботи, він би перевівся у Ельміри Ільманівни в 21, максимальна Фібоначчі. Так. Тобто я от до А цього, одиничка в одиничку. Да, вона Так. просто... Да. Просто в такому послідовності, да, тоді зрозуміло, дякую. Угу. Все, дякую, да, що запитали. Я впевнена, що у інших теж було це питання. Бачите, немає поганих питань, якщо у вас є, ймовірніше за все, у когось теж є. Так, да. Навіть тут, да, видно різницю, але якщо числа Фібоначчі ми використовуємо 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, цей розрив стає очевидним. І коли в мене хтось робить, і він розуміє, що ого, я думав, що це, і це важливо, а виявляється, що зовсім не так. Так, рухаємося далі. Що ми далі робимо з нашими задачами? Тобто ми вже їх сформували, виписали, там ввечері або зранку, або серед дня ми їх виписуємо постійно, щоб вони не забирали в нас роботу мозку. Ми їх посортували якимось принципом. Є Ейзенхауер, є Фібоначчі, є ще багато, я впевнена. Ви метод пріоритизації загуглите, воно вам видасть, якщо вам це важливо, да, то оберіть собі, який саме для вас підходить. Ми 2 розглянули, які можуть бути. І що ми далі робимо з цими задачами? Я рекомендую використовувати метод Альпен. Він працює навіть в процесних речах. Там я займаюся скрамом, канбаном, і він як основа. Я його бачу, я його відслідковую. Тобто там інші принципи, більш сучасні, але основа є основа, фундамент. І це метод Альпен. Як це працює?
Значить, ми виписали всі задачі. Ми з вами вже буквочку А виконали. Це абревіатура. Да, як і SMART, так само. Далі, ми оцінили час на виконання. Наприклад, ми виписали, що мені потрібно там отримати сертифікацію. Я порахувала, що там розклала на більш малі задачі, і щоб там зробити якісь перші кроки, мені потрібно там 4 години. Да? От сьогодні я провела лекцію, це там 2 години, я буду сертифікуватися, там навчатися 4 години, і потім ще 2 години я попрацюю. Я собі зафіксувала на кожну задачу час, який я планую на неї витратити. А додатково я собі лишаю 20-30% резерву. Тобто ми всі люди, ми не роботи, ми п'ємо, ми ходимо до вбиральні. До нас можуть, якщо у нас якась більш керівна посада, то можуть писати постійно, що спитати, просити допомоги. Або у нас буде заскладний пацієнт, і нам треба буде трошки часу на це виділити. Або заскладна задача, і нам потрібно буде додатковий час. Тобто ми робимо якийсь резерв. Це мінімум 20-30 часу у вас в день має бути. Або ми там серчимо інтернет. Насправді ми не працюємо, навіть якщо ми говоримо, що ми працюємо 8 годин в день з 9 до 6, ми працюємо там 5 годин, це найбільше. Тому плануйте собі з 8 годин 70%, 30% лишайте буфером. Тобто, перше, ми виписали задачі, друге, ми оцінили час, який ми на них витратимо, і ми лишили собі резерв 20-30%. Знову ж таки, в залежності від вашої ролі, що ви робите, воно може бути більше відсотків, менше. Це не щось забите, гвіздок забитий молотком. Ви з часом зрозумієте, а скільки це відсотків для вас, да, щоденно. Пріоритизувати. Ми з вами вже пріоритизували, да, що перше, що друге. Ми по пріоритетах це виклали в наш день, що для нас найважливіше. І що найголовніше в цьому методі. Ми в процесі, коли я проведу лекцію, я собі запланувала 2 години, я відкриваю цей списочок і дивлюсь, так, лекцію я думала, що я за 2 години проведу, а провела за 3. І я собі пишу поряд з 2, 3. Потім я планувала готуватися 4 години, але я готувалася 2 години. Я ставлю собі біля 4 2. І так я рефлексую або ввечері, да, або під час, рефлексую, скільки насправді часу пішло на ту чи іншу задачу. Тому що нам здається зазвичай, да, що ми або щось швидко дуже робимо, або щось повільно. І поки ми цього не запишемо, нам здається, що так і є. Але насправді частіше за все, повірте мого досвіду, це не так. А ми, наприклад, плануємо навчання у нас в компанії, і я зі своїм тайм-менеджментом кажу, що нам потрібно місяць на підготовку. Мені мої колеги кажуть, нормально, через тиждень ми підемо і все проведемо. Щоб ви розуміли, пішов 5-й тиждень, ми досі не готові. Да? Тому що ми маємо реально оцінювати час. Те, що нам здається, це не те, що робиться. Так, мені здається, я вас трошки заплутати могла, але, да, Юрій, А задайте. можна до мене питання якраз от по темі? От дивіться, да, от ви от сказали, да, тобто от ви планували один час, витратили інший, да, в кінці дня підвели підсумки. Це нам потрібно, це те, щоб для себе зрозуміти. Це нам потрібно для чого? Ми ж вже витратили час. Це для того, щоб планувати на майбутнє, да? Да, Да. то свій час, да. От я ось до чого. Бо ми ж все, ну, як кажуть, день пройшов, ми Сьогодні, вже да. все витратили. Тобто це Сьогодні нам ми все потрібно витратили. для того, щоб планувати майбутнє. Саме так. Саме так. Це емпіричний шлях. Немає такого, що ми сьогодні собі нафантазуємо і воно справдиться. Ні, це якесь магічне мислення якесь. Ми вчимося в вищому навчальному закладі, ми розуміємо, що емпіричний шлях – це наш шлях. Да. Ми виписали. І наступний раз, коли мені скажуть, за скільки приблизно ти зможеш підготувати навчання? Я скажу, за 5 тижнів десь. І да, там може бути похибка, оці 20-30%, але це не буде тиждень. Да? Або там, я робила презентацію. Кстати, презентацію робить штучний інтелект, називається Гамма. Якщо цікаво, користуйтесь, задаєте контекст, і він вам пулькає. І я думала, я зроблю презентацію швиденько, зараз GPT скину, що я хочу сказати, оновлю, бо в мене це старий матеріал. Потім я закину в Гамму, і мені швиденько воно все зробить. Година, і я готова. Ні, я собі запланувала годину, 3 часа ночі, я сижу, пілю презентацію. Що я собі зафіксувала? Що презентацію з GPT і з Гаммою я роблю за 4 години. І далі, коли мене попросять, а зроби презентацію, я скажу, окей, ну, типу, але мені потрібен там час. Я не можу на наступному тижні, я можу тоді. І це мене дістає із цього
швидше, більше, вигорання і все. Да. Тому ми плануємо, пріоритизуємо, що важливо особисто для мене. Потім я даю туди резерв часу, і потім я перевіряю. І таким чином я навчаюся керувати своїм часом. Тобто, знову ж таки, ніякої магічної палички, ніякого магічного мислення. Все на практиці. Да, будуть задачі, які ви не знаєте, скільки займають часу, але у вас є резерв 20-30%. Да? І якби я поклала в свій день резерв 20-30%, я б о третій ночі не сиділа, бо в мене були б ці 20-30%. Але я вирішила, що я нерозумніша. Як завжди, кожна людина собі думає, що вона нерозумніша, але час є час. Ти його не обманеш. Або ти їм керуєш, або ти їм не керуєш. З приводу гами, одна ремарочка. Користувалась, треба коригувати інформацію, яку Угу. вона надає. Тобто там вона або не все, ну, вноситься в інформаційний слайд, або трошки, ну, як Угу. завжди, штучне треба перевіряти Да, штучно з треба розумом. Да. перевіряти. Користуюсь, знаю. Дякую. Клас. Отак от. Що пропоную вам зараз? У нас є план, у нас є пріоритети. У нас сьогодні день тільки почався, 10 ранку. Я вам пропоную вибрати найпріоритетніші задачі зараз і спробувати поставити, скільки часу вам здається, що ви на них витратите. А потім на протязі дня відмітити, а скільки насправді часу ви на них витратили. Пропоную на це, давайте 2 хвилинки, 9:59, в 10:01 почнемо, продовжимо. У кого нема списків, у того кавабрейк. У мене кава-брейк вже під час роботи. Вже не відволікаючись, називається. Знаєте, от щось таке приблизно. На жаль. Не знаю, як у кого. У мене задач під час однієї задачі залітає інша іноді. Не завжди, звісно, але Але от стосовно нашої тематики, якраз я б все ж таки час на відпочинок виділяв би на протязі дня обов'язково. Тому А ми що зараз до цього підемо. є Так. перевтоми, є вигорання, і саме це Ось. буває саме по причині того, що людина не виділяє час у своєму графіку на відпочинок. Або одні дякуємо, справи, Юрій. як Юлія Валерівна каже, змінюють інші, да, навалюються ще, ми розгрібаємо і, до речі, Юлія Валерівна, є такий принцип, що чим більше ми розгрібаємо, тим більше навалюється справ. Тому А з треба... цього Ельміра Гельманівна почала. Да. Оце якраз мені сподобалася ця схема Ейзеншнайдера, я вибачаюсь, може не дуже правильно. Тобто правильно його сортувати, да. Бо якщо все в одній купі, воно чим більше розгрібаєш, тим більше навалюється. Так. Юрій трошки додав нам живої розмови в сьогоднішній Ну, лекції. Дякую, Юрій. Я рекомендувала книгу «4000 тижнів. Тайм-менеджмент для смертних». Там якраз про це можна почитати. Я ще не дочитала, я десь на середині, тільки вона до мене прийшла, але все вже зрозуміло. да. Рухаємось в тому напрямку. Ну тут же ж не можна, і ж іноді ти теж підневольна, як то кажуть, людина. Да? Не можна сказати, я не можу, не хочу, а треба. До речі, з приводу делегування така ремарочка. Не завжди, ну, саме краще, коли ти впевнений в тому, що ти зробив, коли ти робиш сам. На жаль, є такий постулат. Ну, іноді просто делегуєш, а потім перероблюєш. Я вам Ну, скажу я, страшну річ. Делегування – це теж наука, і там теж да. є певні правила, обмеження, і все Кому одно це треба можна і контролювати. в якому обсязі делегувати. Ну, як ви сказали, продукти це чудово, да, там. А от Ну да, стосовно документу, іноді так. шаблон, да, А, можуть зробити. Що дуже допомагає, до речі, якщо працюєш по шаблону. да, Так, шаблони це. так, Даша, Ну що, хвилинки, да, спробую. давайте рухатися далі. Дивіться, зробили плани сьогодні, я маю надію, що ви зробили, але як вам відгукується, не відгукується, і рухаємося далі. Те, про що говорив Юрій.
це про час і про його про керування увагою в сьогоднішньому дні, я це назвала, але і це про відпочинок і про все. Є така техніка помодоро, вона пішла назва від, може, знаєте, такі будильнички кухонні, яєчко або помідорчик, вони накручуються таймер і вони дзвенять в певний час. І от ця техніка як працює? В класиці пропонує 25 хвилин фокусуватися на задачі, потім 5 хвилин відпочинок. Чому? Тому що максимально, що ви можете вичавити свого мозку за 25 хвилин, це буде суперконцентрація, супершвидка робота. Далі мозок починає все менш активно і менш активно працювати. І якщо те, що ви зробите за 25 хвилин, якщо ви будете робити 2 години підряд, ви зробите стільки ж. Але вже тому, що ви більш втомлені. Маю надію, що зрозуміло. Тобто концентровано те, що ви зробите за 25 хвилин і 5 хвилин перерви, ще 25 хвилин і 5 хвилин перерви, наприклад, за годину, ви можете робити підряд 2 години і зробити те саме, тому що ваш мозок просто стомився. Техніка помідора в класиці, ще раз, я потім скажу інтерпретація. В класиці вона повторюється 4 рази, по 25 хвилин, 5 хвилин перерва, і потім 15-30 хвилин ви зупиняєтесь. Що важливо, в ці 5 хвилин перерви відпочинку ви маєте обов'язково встати, ви маєте обов'язково відпочити, походити, випити води або що, або випити кави, які у вас звички. 15-30 хвилин, так само ви відволікаєтесь на щось інше. Якщо у вас є задача, точніше, якщо ви переписуєтеся в роботі, у вас є якісь певні переписки, відповіді на почту, телеграми, як що завгодно, або ви в мережу щось заходите відповідати на якісь, не знаю, дописи, то ви маєте це закласти в 25 хвилин. Ви це не робите в перерву в 5 хвилин. Ви це окремо виділяєте на це 25 хвилин. Один помідорчик, ми це називаємо помідорчиком. Ви виділили один помідорчик на те, щоб всім відповісти, всім відписати, зробили 5 хвилин перерву, приступили до роботи. Тобто 25 хвилин, 5 перерви, повторюємо 4 рази, робимо велику перерву. В 5 хвилин обов'язково відпочиваємо. Якщо у нас є додаткові задачі подзвонити, написати і відповісти, ми вкладаємо це в окремий помідор. Як адаптувати? Я розумію, що не для всіх підходить 25 хвилин. Наприклад, коли я працюю самостійно, то я беру це, якщо я готую презентацію, 25-5, 25-5, і це окей. Якщо я працюю з командою, або я когось навчаю, або ми працюємо з пацієнтом, то ймовірніше за все, ми не зможемо так зробити, але ми можемо міняти довжину цих циклів. Треба дуже чітко розуміти, в якій ви ролі, в якій ви позиції. Довжина, наприклад, 45-10. 45 попрацювали, 10 відпочили. Якщо це навчання, я, наприклад, собі дозволяю година 20, без перерви. Але це треба розуміти, що на годину 20, от ми з вами 10:06, ми вже почали плести. Я почала плести, я впевнена, той, хто спочатку теж почав вже плести. Це максимум, і ми на цьому завершимо. І далі кожен піде займатися своїми справами. Якщо ви працювали цілий день, в мене є тренінги на цілий день, ми працюємо або 55, або година 20, 25 перерва. Тобто ми даємо собі відновитися. Ви ці цикли, щоб ви розуміли, у мене 15 було потоків, і на 15 потоків я собі тренувалася. 55, 50-10, 45-5, година 5, година 10, і ми розуміємо, знову ж таки, емпіричний метод. День зробіть так, зрозумійте, як краще. Але пам'ятайте, що все, що перевалює за 45, це вже дуже складно для мозку. 50, 55. Якщо у вас мозкова діяльність, то треба за цим слідкувати. Або згадайте, як, наприклад, на тренажерах ви будь-де працюєте, годину ви вже починаєте плести. Тому що навіть якщо ви тренуєте, і якщо ви тренуєтесь, і так, і так. І поєднувати з плануванням Альпін. Тобто, коли ви плануєте по Альпіну, ви можете одразу собі розуміти, що сюди 5 помідорчиків, сюди 4 помідорчика, і тоді буде супер, супер зручно. Чи є тут питання по помідору? Це зрозуміло. Угу. До речі, порада така професійна якраз щодо відпочинку. Бо коли ми навчаємося, це одне, коли ми працюємо, ми повинні відновлятися. Так.
І от я ось експериментував різні перерви, і ось для себе от оптимальною вибрав як. От я 3 людини приймаю, це 1,5 години роботи, і півгодини я відпочиваю. Ось, і якраз між масажами, тобто, ну, процедура вона триває 30 хвилин. Тобто, поки одна людина вдягається, інша роздягається, ми якраз ці 2-3 хвилинки відпочиваємо, і потім для відновлення сил якраз от у нас є от півгодинки. Тому це теж от я раджу от використовувати саме вже от як в роботі. Дякую. А тепер давайте змоделюємо. Якби Юрій робив це, наприклад, 5-6 разів підряд, якість масажу, який би він робив після третього, вже була б набагато нижча. Його би люди, які до нього би приходили, а це третій, да, там четвертий, п'ятий, шостий, з кожним разом все нижче і нижче. У Юрія була б, мабуть, ну, люди перестали би, ймовірніше за все, довірятися Юрію, тому що він щось робить, ну, якось не дуже сильно, не дуже те, що мені потрібно, тому що його концентрація уваги знижена. Що б натомість, як би почувався Юрій? Як би ви почувалися, якби робили Це 5-6 якщо не робили перерву, правильно я розумію? Так, Якщо б якби не робили перерву, Так, да. так, так. А, Я вам скажу, як я почувався. Я на початку так і працював по 12-14 годин з одним годинною перервою на протязі дня, і ввечері я був виснажений, і ранковий масаж в мене суттєво відрізнявся від вечірнього. От такою методикою, такою тактикою, тобто я дійшов до чого? Що в мене робочий день починається о 9-й, закінчується о 8-й, і якість масажу о 9 ранку не відрізняється від якості масажу о 7:30 вечора. Так? І це вже перевірено на практиці. Так? Тому це дуже важливо. От я чомусь звертаю увагу, що робота, праця, і неважливо, це навчання чи робота в поєднанні з правильним відпочинком, вона зберігає сили, підвищує якість, і саме головне, що в кінці дня ви не будете виснаженими. І це, пам'ятаєте, це про те, що якщо ви зробите більше, ну, скільки би Юрій встиг би, на скільки масажів зробити за день більше? Ну, на 3, мабуть, да? На 3 масажі він би зробив більше. Але що він натомість би отримав? Він би не отримав гарну професійну кар'єру, тому що люди йому не довіряються. Він би не отримав гарну професійну кар'єру, тому що те, що він робить, настільки його виснажує, що він просто не хоче більше це робити. І про керування часом. І тайм-менеджмент – це про продуктивність, але про розумну продуктивність, не про зробити більше. Клас, я рада, що ми до цього прийшли. Так, що, топ-3 застосунки, які можуть за вас рахувати час по методу Помодора. І там можна якось коригувати. Форест, там росте дерево, да? Тобто, поки ви працюєте, квітне. Помодоно, є інтеграція з Trello, якщо ви користуєтесь, і BeFocus. Або просто загуглите помидоро в своєму гаджеті в магазині, і воно вам видасть. Я думаю, що і онлайн прямо в браузері теж є якісь апки, які встановлюються. Воно за вас буде рахувати, вам буде дзвонити цей будильничок, і ви зможете контролювати. Так, ну що, будемо завершувати. І перше питання, мабуть, попрошу відповісти в чатік. Для тих, хто був, що було найціннішим для вас сьогодні? Це вам обов'язково писати, чи можна відповісти? Давайте почекаємо, поки... Мабуть, можна і обговорити, це не обов'язково. Можемо, да, в нас є ще час. Ми в Трошки таймінгу. часу, да, ми в таймінгу, да. Ми в таймінгу, У тому мене в 10:30 Ну, якщо наступна дозволите, лекція. то я, в принципі, давайте. я перепрошую, Юлія Валеріївна, ви щось говорили. Ні, кажіть, це я Ні? встиг. Мені здалося, я вас перебив просто, вибачте, будь ласка. Ну, те, що таке от з наболівшим, ну, більшість з нас це вже, як от Юрій, напрацювали, щось розуміли вже, але ви, так, знаєте, дали певне розуміння, як це розкласти по поличкам, важливість певних питань, певної роботи або якихось задач. От. І трошки поговорив з Юлією Валеріївною, втратив думку основну, яку хотів донести. Ну, це, мабуть, основне, те, що ми так більш детально будемо, ну, ми вчимося все життя, як ви вже говорили про це, і
Ми вчимося так само планувати, і так само, як Юрій говорив щойно з приводу того, що ми свій робочий час розподіляємо. Але ж я хотів задати питання, але це більше, мабуть, не питання, а моя думка. Що так, ми розподіляємо час, але все одно з досвідом і в нас приходить якась певна тренованість, не тільки фізичної витривалості, і ми можемо потім вже приймати, наприклад, ну, для початку це було 2 пацієнти, і потрібен був відпочинок там 10-15 хвилин. З часом Юрій от побачив для себе, що він вже може прийняти 3, там 4 підряд пацієнти і так далі. Ну, тобто, це мені здається, як і будь-яку навичку можна тренувати. Ну і для себе міняти цей вже розподіл часу і під себе підлаштовувати. Ну, Да, для знаєте, кожного це індивідуально. У мене є така хороша метафора. Мені колись моя коуч, у нас в організації коучів, вона нас теж супроводжує. Я переживала, що я якісь задачі дуже довго роблю, да, і що, можливо, це не окей. І вона спитала: а чи всі задачі ти робиш довго? І я сказала, ні. Вона така, а я займаюся фасилітацією. Вона така, чи довго ти готуєшся до фасилітаційних зустрічей? Я кажу, я можу взагалі за 5 хвилин, я знаю всі техніки, я знаю все, що відбувається, я собі накидала і пішла. І вона каже: бачиш, це як на машині. В тебе є декілька швидкостей: перша, друга і третя. Для чогось тобі потрібна третя швидкість, для чогось друга, для чогось перша, для якихось типів задач. І з часом ти навчаєшся, да, і переходиш на більш швидку передачу. Тому да, я підтримую те, що ми щось. Але це більше про Альпен, за скільки часу ми зробимо цю задачу, але не скільки ми будемо працювати більше і більше і більше, і не будемо відпочивати, і будемо ще брати пацієнтів, поки не загнемося. Ну, типу, для мене Ні, особисто. я саме про таймінг, саме розподіл часу говорю. Я не про те, що більше з кожним разом накопичувати, ще брати і брати собі. А з приводу передач інколи треба вмикати задню передачу, не тільки вперед. Згодна, да. Сказати ні, ну це взагалі, це вже мені до психотерапевта, я це практикую там. Юлія Валерівна. У мене питання. З вашого досвіду, Ельміра Романівна, як керівництво реагує на, як тут, якщо працівник каже, що мені там треба перерва, мені свій режим роботи, взагалі, як керівники на це реагують, з вашого досвіду? Позитивно, чи так собі, чи незадоволені? Дивлячись, які керівники. В більшості випадків, я працюю в дуже Просунутих співпрацюю компаніях. з компаніями, зазвичай такими, знаєте, софтовими, які вони в нас професійний бізнес – це коли бізнес будується на людях. От як реабілітація, бізнес, який будується на людях. У нас мультиплікація або відеопродакшн – це креатори, які створюють продукти. І тому коли керівники молоді, вони треба більше, давайте швидше, робіть щось. Чим мудріше стає керівник з часом, тим він розуміє, що його люди мають бути в певній системі. І тоді вони, насправді, в нас таке відбулося, ми там працювали 2-3 роки, і процесні системи нам вбудовувалися в проекти для того, щоб робити більше і швидше. Але з часом вони такі: а можете пояснити, як по-інакшому? Да? А що ви там говорили 3 роки назад? Ви можете нам розказати? Ми такі: да, давайте ще раз пройдемо, да, там, як ми працюємо по скрам, чому ми працюємо по скрам. Це не для того, щоб зробити швидше, а для того, щоб зробити кращий продукт, щоб у нас люди були більш усвідомлені, щоб у нас люди були більш спокійні і могли видавати продукт. Безконтроль – це теж недобре. Да? Коли ми даємо людям все, що завгодно, вони теж розслабляються, тому це не дуже працює. Якщо особисто, то для мене самі було складно вибудувати ці рамки і сказати: мені досить, в мене більше не влазить, я більше не можу. І мені насипали, а я все брала. По-перше, тому що ні, задню не могла давати. По-друге, тому що я не розуміла, наскільки це багато всього. Мені здавалося, що я все це швидко зроблю. А коли я почала бачити, що я реально не влажу ні в що мене вже майже немає, що я починаю хворіти, і я свої рамки вибудувала і сказала, типу: в мене більше немає часу. Ти, так, знаєте, відверто просто йдеш і відкриваєшся, кажеш: в мене є ось задачі, ось стільки часу вони займають, і в мене рамка, все, я не можу за неї вилізти. І тоді, керівнику нема чим апелювати.
Ну, що він з тобою зробить? Він нічого з тобою не зробить. Типу, а що тоді? Ну, або я не підходжу на цю роль, і я роблю це повільно, і вам не підходить, да, і ми будемо розходитись. Або ви маєте зрозуміти, що це моя норма, і якщо я вам окей, то ми залишаємося і рухаємося разом. Це дуже складні речі, більш не таймінгово, а психологічно, мабуть. Але якщо розумієш свою рамку, да, то можна трошки посунути чиїсь накидони, скажу так. Юрій? Я от якраз хотів додати, що стосовно керівників. Саме керівник або підприємства, або організації, або фірми, ну, якоїсь установи, умовно скажемо, саме він задає ритм. Тому він може як загнати своїх співробітників, ну, як знаєте, як загнаних конів, так і навпаки. Тобто я б, от, моя порада, ну от я б на що б от рекомендував, саме от менеджменту вчити саме навчати не тільки співробітників, а саме в першу чергу керівників. Чому? Бо саме від дій керівника залежить якісна робота. Тобто, як на мене, адекватний керівник з розумом і з досвідом буде оцінювати людей не по тому, скільки разів вони за день виходять на брейк-каву, да, там попити каву, а буде оцінювати за якістю виконаної роботи. І ось саме ось цьому треба вчити ось керівників. Тому, ну, як на мене, це дуже корисна справа. І ось що мені хотілося додати, що от такі речі, вони дуже корисні, і от навчатися раціональному використанню робочого часу і свого часу, це ну, дуже корисно, бо більшість людей витрачає на другорядні речі, які нам ну, кажуться важливими. І ті речі, які дійсно треба робити, тобто ми їх не робимо, а потім робимо в останній час і ну, саме на себе, ну, як кажуть, злимося. Тобто, дякую. Мене Юрій наштовхнув на думку. Так, я теж, ну, там 5 років, коли я заходила в організацію, я йшла до команди, допомагала командам. Спустя 5 років, як я заходжу в організацію, я йду до лідерів і починаю розмовляти з лідерами. Тому що поки ти з ними не домовишся, немає сенсу ні з ким нічого робити, тому що це їх команда, це їх люди, і вони будуть рухатися так, як буде рухатися лідер. І я подумала з приводу питання Юлії Валеріївни, що ми зараз дуже активно практикуємо стратегічні сесії. Можливо, це не такий формат потрібен, але як це можна зробити? Прикликати керівника сплануватися хоча б на 12 тижнів. Наприклад, у нас є 12 тижнів, це 3 місяці. Сплануватися, що ми хочемо зробити стратегічно за ці 3 місяці на 12 тижнів. Обрати так само пріоритети. Я вам зараз можу навіть показати дошку, яка у нас є. Обрати пріоритети разом, да? Куди у нас фокус уваги. І в процесі, коли щось додається, ми просто кажемо, що дивіться, у нас отак от ми планували, ви зараз хочете ще зробити оце, да? Тоді давайте щось дістанемо, тому що ми ж спланувалися приблизно на 3 місяці, ну, часу більше не стало, в нас все ще 3 місяці. Якщо ми хочемо це, або ми строки продовжуємо, або ми замінюємо одну задачу на іншу, да? Приблизно по об'єму таку саму, як ви хочете, щоб я зробив зараз. І можливо, спочатку це буде складно, але з часом керівник зрозуміє цю тенденцію, да, що якщо ми щось запіхуємо, то щось вивалюється. Або якщо ми щось запихуємо, продовжується час. І от такі стратегічні планування, перше, зазвичай, знаєте, це не про те, щоб запланувати саме те, що потрібно зробити. У вас буде в пріоритеті там 2 якісь речі, зараз покажу, це прям кейс. Значить, це проєкт мультики, я не знаю, може навіть... Потім покажу вам. Це проєкт мультиків. І от, значить, стратегічний план, який ми почали, щоб не збрехати, 16 августа 2024 року. Ми запланували стратегічний план і пішли працювати. Що в роботі на півроку ми застратегувалися. Перший пріоритет. Сьогодні що? Березень.
Це перша стратегічна сесія у команди. Да, березень – перший пріоритет, перший пріоритет, перший пріоритет, перший пріоритет, другий пріоритет і третій пріоритет. За півроку ми не встигли зробити перший пріоритет. І що у нас була стратегічний моніторинг вчора, і ми зібралися, тут було ще багато пріоритетів, і тут було ще багато задач. Ми викинули майже 40% задач і залишили 12 задач на додатковий час. Але що відбулося? Команда зрозуміла, що вона не може зробити стільки, скільки вона собі в вересні запланувала. Ну, типу, ось одна з найцінніших речей. Плюс ми всі знаємо, що для нас перший пріоритет. Для нас перший пріоритет – організаційна структура. І, значить, всі HR, керівник, проджект, всі зібралися, от бачите, 47 задач вийшло. А всі думали, що вона одна якась невеличка. 47 задач, з яких 17 виконано. І ми разом всі знаємо, що це наш пріоритет, і ми всі б'ємо в цю точку. І якщо ми на щось перемикаємося, наприклад, у нас з'явилася one-to-one задача дуже важлива, ми вимкнулися, все, тут все стало. І коли ми це візуалізуємо, коли у нас є дошка, коли ми всі розуміємо, куди ми рухаємося, коли ми всі розуміємо, скільки на це часу йде, наступна стратегічна сесія буде зовсім іншою. Ми будемо точно знати, що раз, два, три, чотири, п'ять, оці 5 задач, і ми пішли робити. Якщо ми це робимо разом, якщо ми це відслідковуємо, буде кращий ефект. Тому, якщо є проблеми з лідерами, знову ж таки, ми всі вчимося, в чомусь вони хороші, тому вони лідери. Да? Не треба недооцінювати лідерів. Вони там, тому що вони цього заслуговують, тому що вони знають щось, щоб бути там. Але ми їх можемо трошки розширювати і допомагати, да, якимись своїми знаннями, інструментами, які ми набули, для того, щоб сфокусуватися, щоб собі життя легше зробити, щоб команду сфокусованіше зробити. От. Якось так. Да, Юрій. Наостаночок, от якраз хотів підтожити сьогоднішню лекцію. Чим? От все добре, все зрозуміло, да? Але як от собі все, тобто в голові ж не будеш тримати, да, всі плани, да? От дієву пораду хочу якраз просто показати і наглядно показати. От як це собі, да, планувати, які речі важливі, які не важливі, що треба зробити, чого не забути. Тобто, от, ну, я використовую щоденник, да? Хтось може використовувати органайзер. Зараз покажу. Він постійно переді мною. От дивіться, от я вам його показую. От в мене розписано по дням. От я знаю, коли в мене лекції, так? Але я не можу тримати всіх своїх пацієнтів, да, в голові. Тому от мене я пишу там з такого-то по того, да, з 9 по 10, там лекція, масаж, да, потім там така лекція, потім така. Потім в мене є це обов'язкові справи, от це пріоритет, як кажуть, номер 1, які, тобто в мене пріоритетом номер 1. І поміж цих основних пріоритетів я вже можу, так, в мене там є перерва, ага, поїсти чи попити кави. Друге, там, ага, треба там комусь позвонити, щось зробити. Так, в мене є ще там презентація, яку я не доробив, в мене є годинка часу, і от я починаю от ці графи заповнювати. Плюс він, в мене я його записую на тиждень. Тобто на тиждень я планую собі справи, які треба зробити. І вже коли вже кінець тижня, тобто я дивлюся, що в мене зроблено добре, що не зроблено, але не важливе, я переношу на наступний тиждень. Ось така от, ну, порада, як себе організувати, щоб нічого не пропустити, бо все у голові тримати нереально неможливо, просто повірте. Дякую. Да, в голові нічого не тримає. Ну, якось так. Супер, дуже дякую. Тут у нас така активна бесіда і обговорення. Ну, у нас просто з великим досвідом є і Олексій, і Юрій. Мають великий досвід роботи в закладі, ну, як самостійної практики. Дякую щиро. Так. Ельміра Іванівна, дуже-дуже вам дякую за те, що ви змогли нам провести такий майстер-клас. На мою Я була думку, рада, дякую. не тільки воркшоп, а саме майстер-клас, тому що досвід, ну, таких спеціалістів, як ви, дуже допоможе потім їм працювати в мультидисциплінарній команді, до речі. Ну і бути керівниками своїх команд на майбутнє. Серед нас Доєднуйтесь. є лідери, так. Да. Угу. Ага, клас. Якщо що, пишіть, доєднуйтесь. Є багато практик, знову ж таки, ми взяли так точково.
Ну, шукайте і знайдете, або питайте, і вам відповім або я, або Всесвіт якось принесе до вас інформацію. Дуже всього багато. Це окрема взагалі спеціалізація, яка допомагає стратегувати, спланувати, от якраз тим, що я допомагаю командам якраз і бізнесам. І тому не знати окей, шукати теж окей, і прикликайте на допомогу. Якщо не справляєтесь самі, не соромтесь, кличте на допомогу, завжди поряд знайдеться хтось, хто зможе вам допомогти. Отак от. Не Це соромтесь думаю. Дякую. питати, це головне, бо іноді люди Мгм. просто думають, що їм незручно спитати навіть. А от ви зрозуміли сьогодні, що навіть одне питання ваше це може бути загальне питання багатьох людей. Ну, тобто, Або про делегування, да, це те саме, що не обов'язково ми маємо все робити. Ми можемо щось віддати, щоб зробили за нас ті люди, які роблять це краще. Да, як ми йдемо до тренера, тому що ми розуміємо, що тренер розуміє щось, або ми йдемо до лікаря, тому що розуміємо, що там реабілітолог краще з нами попрацює, ніж ми самі по відосах в YouTube. Тому да, і таким самим принципом закликаю вас скористуватися. Ну дякую. що, Дякую. всім Мені, до дякую. речі, дуже сподобався вислів, да, ваш вислів, що якщо у когось виникло це питання, то обов'язково воно може в когось ще бути. Просто не кожен може його озвучити, тому це дуже добре задавати питання і отримувати відповіді. Дякую вам. Дякую, дуже дякую. Дякую всім. Всім Дякую, Ельміра легкого Іванівна. дня. Гарного дня. Дякую вам. Па-па. На все Щасливо. добре. Успіхів.